Спочатку я хочу подякувати за те, що ми сьогодні з вами тут зібрались. Я вдячний за те, що ви сміливі люди, що ви тут, не побоялися. Це і є така велика професія – журналіст. А через те, що ви всі тут, об'єднані і приїхали, і не боїтесь, є відчуття, що ви трішечки всі українці. Я думаю, що у вас дуже багато питань до мене чи до нас. Але мені здається, що всі відповіді, вони є, всі відповіді ви бачите на вулицях. Всі відповіді ви можете отримати не з новостей чи засобів масової інформації, тих чи інших. Я думаю, що все бажано бачити, щупати, як то кажуть, руками, виїхати на вулицю, побачити блокпости, побачити постріли, результати бомбардування, бути на блокпостах, побачити, які у нас люди міцні, яка у нас територіальна оборона. І навіть коли є постріли, ви можете запитати наших людей, наших жіночок, чоловіків, що, наприклад, вам хочеться поїсти або попити, і навіть під обстрілами вам завжди винесуть води, винесуть їжу. Ось чому я так міцно і впевнено разом з військовими і з усім народом захищаємо нашу державу. Бо у нас особлива держава і дуже особливі люди. І я б не хотів, щоб було знищення їх. Я б хотів, щоб вони всі залишились. І не тільки в історіях. Бо я не хотів би історію про Україну як легенду про 300 спартанців. Я не хочу цього. Я бажаю миру і хочу, щоб він настав в моїй державі. Ми на своїй землі готові до будь-чого і точно готові до ваших запитань. Поїхали. Пане президенте, ABC News, дякую за те, що сьогодні з нами. У мене два питання. Перше, ви трошки сповільнили їхнє просунення, але проте вони просуваються до основних міст. Як ви оцінюєте, наскільки це може зайняти на полі бою? І які червоні лінії в плані переговорів? Які? Що є прийнятним для вас? Чи це демілітаризація, чи це визнання ДНР, ЛНР на сході Криму? Які ваші червоні лінії? Стільки... Думаю, що навіть ніхто із тих, хто тут знаходиться, не знає прямих точних майбутніх, точних відповідей на ці питання. Російська армія в рази більше. Російська армія більше не в два рази, не в три, а чисельність сьогодні щодо танкових там атак або чисельність військових – це в 5-10 разів. Російську армію, особисто людей, ніхто не рахує. Скільки їх помирає під обстрілами цієї війни. А ви знаєте, що вони з собою привезли крематорії? Так, вони просто з собою привезли крематорії. Тобто вони заздалегідь не збираються показувати їх сім'ям, їх матерям, не збираються показувати, що їх діти тут загинули, що їх вбили. Що вони сюди прийшли вбивати нас, і ми оборонимо нас, нашу свободу, наші домівки, і тому вони вмирають. Ми не хочемо їх вбивати. Чому наші беруть їх в полон, а потім наші лікарі їх лікують? Хоча вчора ще наші лікарі спасали наших хлопців, які померли від ран. Від цих же людей, але все одно ці лікарі, бо вони є лікарі, вони, в них перш за все людяність. А потім вже помста. І це є реальність, різниця між тим, хто просто посилає м'ясо. М'ясо. І тому він взяв крематорії з собою. Ці люди привозять крематорії. Ці хлопці несуть ці крематорії. Вони розуміють, що вони несуть щось для себе. Це жах просто. Це я навіть не розумію, як, що це за людина, яка може планувати такі акти. Це і є акти геноциду і нацизму.
І мені соромно, що у нас сьогодні 22-й рік, 21-ше сторіччя, мені соромно, що сьогодні є такі акти, які говорять, що забудьте про будь-які майя, тощо, що є апокаліпсис, що є кінець світу вже стався. Якщо ми не можемо зупинити такі кроки, це і є кінець світу. Тому цього світу і кінець світу для таких людей. Питання в тому, що саме ми є тим парканом між нецивілізацією і цивілізацією. Я не відрізаю народ Росії, звичайних людей. Вони такі самі люди, але різниця в тому, що вони бояться вийти на вулицю, сказати на своєму президенту, так як мені кажуть. Як мені кажуть, як коли люди не задоволені кроками, вони підходять сюди, вони підходили на Банкову, офіс, вони були демонстрації, вони казали, нам це не підходить, ми не задоволені деякими податковими змінами тощо. Так це нормально. Це нормально. Вони ж тебе обрали, щоб мати доступ до тебе. Це не ти, ти не цар. Ти не отримав цю владу від когось там. Так не було, ти не монарх. Це демократія. Ти президент, тебе обрав народ. І, будь ласка, ти сіо держави. Сіо. Не тиран. Не фюрер. Не будь-хто. Ти сіо. Ти менеджер своєї держави, який повинен зробити все, щоб твоя держава, як будь-яка компанія, була успішною. Пишались твоєю компанією. Знали у всьому світу цю компанію. Ось що таке держава. Тому що ми робимо? Ми боронимо свою державу і своїх людей. Якщо б я не був президентом, я б сьогодні був в територіальній обороні. І може я стріляю не краще інших, я впевнений в цьому, бо я людина миру, так вийшло. Так вийшло, що я сьогодні гарант не просто Конституції, а цих людей, мого народу. Ось і все, так вийшло. І ось, якщо б я не був президентом, я б там в територіальній обороні, я б не знаю, я б давав би харчі, стріляв би, допомагав би, я б робив те, щоб мені казали. Але якщо б мені сказали ультиматум, ти повинен скласти зброю, перейти на інший бік, я б це не зробив. Яким би я воїном не був? Ось в чому різниця, тому що ми тут, ми захищаємо просто своє. Подивіться, ми нічого не забираємо. І тому дуже хочеться, щоб російські матері, які відправили цих хлопців, 18-19 років, мені 45 рік, у мене донька такого віку. Це жахливо. Я не можу навіть уявити собі, що це майже ті хлопці, вони можуть бути моїми дітьми. Або дітьми таких людей, як я, мого покоління, і вони прийшли. Я хочу, щоб ці матері зрозуміли, вони приїхали і забрали. І навіть ті хлопці, які загинули вже тут, загинули їх багато. І навіть зараз. Я би не хотів, щоб вони в крематорії залишили, і їх матері не будуть навіть знати, за що, чому і де. І це неправильно. Це не по-людськи. Бо Бог єдиний, навіть якщо тебе послали, і ти вирішив вбивати інших людей, тебе судити повинен Бог, а не крематорій. Ось про що, нехай вони приїжджають сюди. Ми відкриємо, будь ласка, всім доступ, цим матерям, нехай вони приїдуть і заберуть своїх дітей. Тому я не знаю, скільки, а я не знаю. Ми не тримаємось з точки зору часу. Ми не тримаємось з точки зору часу, ми тримаємось з точки зору просто нас. Ми захищаємо, тому що це наша робота. Просто це наша робота. От і все. Ось і все. І робота, яка перейшла в збереження просто нашого життя, нашої історії, нашої сім'ї. Ось і все. Це просто ганьба, якщо у тебе немає можливості мати своє життя і вирішувати собі, що ти можеш робити, що не можеш. Бо це і є, мені здається, життя, зміст його, це і є зміст свободи.
Mr. President, there is reports that Wagner group that Президенте, є повідомлення про те, що вагнерівці хочуть вас знищити, чи ви цього боїтеся? І друге, що може Німеччина, Європа зробити? Що може зробити Олаф Шольц зараз прямо для того, щоб ви перемогли в цій війні? І як будь-яка жива людина, ми всі хочемо жити. І я вважаю, що якщо та чи інша людина не боїться втратити життя своє чи життя своїх дітей, я вважаю, що це нездорова людина. І тому, коли ти відправляєш когось на війну, як це зараз там відбувається, в іншій державі, і ти не думаєш про те, що ці люди забирають життя або можуть загинути, і ти цього не боїшся, у тебе немає з цього приводу емоцій, я вважаю, що це ненормально. Абсолютно. Тому я, як будь-яка людина, боюсь за життя своїх близьких. Що стосується мого життя, я президент країни. І я просто не маю права на це. І навіть якщо це є у мене в душі, всередині, в тих чи інших моментах, і я відчуваю так само біль, як кожен із вас. Що стосується тому, ми боїмось за своїх близьких. І дуже боїмось, правда, втратити те, де ми живемо. І я боюсь, напевне, уявити собі, що у мене немає держави, і ти кажеш, тебе запитують, ти звідки, а ти кажеш, ну, такої країни немає. Я боюсь про це. Я боюсь про це, що ми залишаємо нашим наступним поколінням. Ось про це я боюсь. І що стосується світу, світ повинен знати, це, дивіться, питання не в Шольці, чи питання не в Байдені, в Макроні, в інших лідерах світу. Питання в тому, що ми дуже багато разів говорили, що Україні потрібні гарантії безпеки. І я це говорив в самому початку, коли я став президентом України. Якщо ви не покажете, що ви міцний союз, будь-то НАТО або будь-то Європейський Союз, цінності, цілі все одно однакові. Це безпека, це економічні союзи, там, і тощо, культурні. Але ви повинні сказати, що це є такий світ, є об'єднання цінностей. І якщо ви не будете захищати свої союзи, їх не стане. Це зараз і відбувається. Я про це говорив відверто, я говорив про НАТО. Я вважаю, що якщо ви не будете дуже потужно захищати держави свого альянсу в перемовах, в санкціях, в відповідати на будь-які погрози, бути дуже вирішальними. Що це був за тиск, коли це був тиск на країни альянсу, коли була з Білорусі міграційна, пам'ятаєте, криза, вони тиснули на кордони з Литвою і на кордонах з Польщею. Яка була відповідь країн альянсу? Яка? Треба почекати. Почекати на що? Я не кажу, що треба воювати. Не треба воювати. Потужність того чи іншого альянсу в тому, що немає допущення війни, що ти настільки міцний, настільки, що ти можеш сісти за стіл перемовин, сказати ось такі пункти, і по-іншому не може бути, тому що у всіх є рівні права. Маленька така держава або імперія, у всіх однакові права. В цьому і є сенс тих чи інших альянсів. І слабкість була слабкість через те, що проволоку нас замовляли і просили допомогти Литва проволоку для кордону. Який це альянс? Про яку потужність ми говоримо? Про яку однаковість правил? Ось в чому проблема. І так само із Європою, так само і те, що відбувається з Україною. Коли ми говорили про Північний потік 2, я запевняв усіх тих лідерів, про яких говорите ви. І усі, і президента Сполучених Штатів. Ми говорили, що ціни не будуть компромісних. Ніякого ринку не буде. Буде збільшення ціни.
для того потім, щоб стати монополістом через запуск pipeline 2. І після цього виключення буде України, не буде через Україну ніяких альтернатив. І потім, коли виключать Україну, це та сама енергетична зброя для того, щоб тиснути на Україну і знов вести потужну ескалаційну риторику, та, яка зараз відбувається, скласти зброю. Армія повинна стати на коліна, підняти руки, визнати все, що... Це початок. Що буде далі, якщо Україна не зупинить все це, і якщо весь світ не об'єднається навколо рішучості України? І я хочу подякувати тим країнам, які зараз нас підтримують, передають зброю. Це правда, ми вдячні. Я вважаю, що запізно. Це запізно, тому що ми віддали оцей термін, коли ми говорили і просили, і коли це відбувається, цей термін коштує тисячі життів українців. От така вона ціна. І це абсолютна правда. І далі, те, що ми можемо побачити, це через міцність цих союзів. Після України, якщо нас не станеться, не дай Боже, далі буде Латвія. Запам'ятайте нашу зустріч. Латвія, Литва, Естонія, Молдова. Далі буде Грузія, далі буде Польща. І так будуть вони йти до Берлінської стіни. Повірте мені, повинен світ показувати свою міцність, не воюючи, не втрачаючи людей. Бо міцність – це дипломатія. І зараз серйозні санкції, мені здається, що це був правильний початок відповіді. Thank you, sir. No fly zone. Yes, I will answer this question. I'm sorry. Yeah. Okay. About no fly zone. Важливіший крок для нас – це запровадження закриття неба над Україною через постійне бомбардування немілітаризованої інфраструктури. Все це брехня. І ви можете вийти і побачити, ви вже бачите, Успенський собор. І в чому, знаєте, така трагічна іронія. Президент Російської Федерації сказав, що дуже багато викликів націоналізму, що ми придушуємо, маємо на увазі Україна, що одна церква придушує свободу іншої церкви. А саме говорив про московський патріархат. І я говорив тоді, що у нас багато різних церков, і всі вони рівні, і немає особливих відносин до тієї чи іншої церкви. І ось вам відповідь. Бомбардування вчора... Сьогодні я вже сплутую дні. Бомбардування біля Успенського собору. Російська бомба випущена на церкву московського патріархата. Ось так він захищає свою церкву, про яку він каже, що вона їх. Хоча я вважаю, що вони всі українські. Тобто бомбардування. Там повилітали всі вікна, я не знаю, жертви, зараз не знаю, у мене немає статистики. Але ось вам відповідь, чому цинізм. І так само, як Бабин Яр вчора. Просто 5 людей згоріло. Тому що вони йшли в Бабин Яр. Це просто не смішно. Там більше 100 тисяч загинуло, і там були євреї, там були українці, там були... Там було багато різних меншин в ті часи, тому що це був акт геноциду і акт нацизму. І зараз вони бомбардування цього меморіалу. 5 цивільних людей, просто вся сім'я загинула. Загинули люди, дорослі, діти, все одно. Вони кажуть, вони не попали в якусь військову інфраструктуру. Як це можна сприймати? І тому щоденно, сьогодні вночі, ви знаєте, що було бомбардування Києва і інших міст. Бомбардування Києва, 3 бомби, і вони в центрі впали.
І тому вже ж і Харків, ви бачили, що відбувалось в Харкові і сьогодні, і вчора, і позавчора, і так само в інших містах нашої держави, просто в Маріуполь обстріляний. І тому ми хочемо запровадити закриття неба, тому що конкретно вбивають наших людей. Це відбувається, причому з території Білорусі. І з території Росії вилітають ці ракети, бомби, ескандери, літаки, бомбардировщики. Все це відбувається. Я звернувся про закриття неба, я звернувся до президента Байдена, я звертався до, мені здається, і до Шольца, Макрона. Чому я кажу «здається»? Тому що я по 20-30 дзвінків, міжнародних дзвінків я проводжу щоденно. Щоденно я це роблю. І я сказав, що, що якщо ви не можете запровадити закриття неба зараз, то зараз дайте нам термін коли. Якщо ви зараз не можете дати українцям термін, коли ви це запровадите, скільки треба? Скажіть, яка кількість людей повинна взірватися? Скільки треба рук, ніг, голів, щоб вони були відірвані, відлетіли вони, щоб достукатись до вас, щоб ви це закрили. Скільки треба? Кількість скажіть, я піду, ми будемо рахувати і почекаємо до цього моменту. А якщо ви це не можете також сказати, навіть терміни, це те саме, що відбувалося з санкціями. Я просив запровадити превентивні санкції до початку війни. Ви побачите, вони не будуть наступати. Дайте повний пакет цих санкцій. Я попросив всіх лідерів. Відповідь ви знаєте. Слава Богу, зараз це є. І слава Богу, весь світ зараз бачить, що це діє. Я просив цю підтримку. Так само, як зараз я прошу закрити небо. І якщо немає у вас сил, міцності закрити небо, то дайте мені літаки. Чи це несправедливо, скажіть? І коли мені кажуть, що ну, у нас є питання щодо літаків, там треба голосування, те чи інше, ми сказали, ми знайшли, де ці літаки. Ми у них знайшли всі ці літаки. Їх багато. Нові літаки, вони дуже дорогі, вони дорожчі людського життя. Окей, ми знайшли літаки ще з Радянського Союзу часів. Можна такі нам літаки отримати? Можна нам отримати, щоб ми відповідали на своїй землі? Не на території Росії, не на території Білорусі, а на суто на українській землі відповідали всім цим установкам, які по нас стріляють, танкам тощо. Thank you, sir. Okay. Trey Hanks with Fox News. Fox News. Ви цього тижня говорили з президентом Байденом. Як би ви описали цей розмову із американським лідером і чи за довго американці надають допомогу українцям. Перед тільки перед затяжкою, що малося нова, I'm sorry. It's we sleep 3-4 hours. Okay. I can ask again. No, just a second please. About that, if I spoke with Biden, President Biden, yes, I think yesterday or day before yesterday, I don't remember. And we have good contact. I can tell you the truth. And it's a pity that it began after the beginning of this war, but we have it, and I'm my appreciation to him and to his team. And so we can speak now often. That is the first part of your question. And the second part, can you... Чи не здалося вам, що трошки США забарилися із допомогою? Що зробили? Забарилися, що занадто пізно надали допомогу. Я вам сказав відверто. Питання не тільки в президенті Байдені, питання в нерішучості світу. І я вам кажу відверто, що всі ці кроки, бо світ сильніший за військових президента Путіна. Я впевнено кажу військових, тому що знаю, що там є різна позиція. Є позиція військових Путіна, є позиція бізнесу, є позиція громадська. Громадянська позиція, і навіть громадянська позиція, у них там є розкол, бо люди там дивляться телевізор, вони
Ну, ви знаєте, це ви журналісти, ви знаєте. Я не бачив ваших репортажів по російському телебаченню. Я думаю, що ви самі, всі ви присутні тут, небагато бачили свого матеріалу на телебаченні Росії. Тому люди живуть в інформаційному просторі, який сформований цими командами, військовими командами адміністрації президента. І дуже не хотілося б, щоб будь-які рішення щодо дипломатії, щодо Європи, щодо НАТО, щодо України, нашої незалежності, щодо ядерної зброї, те, що ми з вами почули, чи ймовірності ядерних пострілів, щодо всього цього, не хотілося б, щоб все це залежало тільки від цієї команди, яка живе, народилась і помре в військовій формі. Бо є рішення, які приймаються в костюмах, є рішення, які приймають дипломати при всій повазі до військових. Військові повинні захищати, військові не повинні наступати в сучасному світі. Тому весь світ запізнився з Україною. Весь світ запізнився. І нехай вони пробачать мене. І їм про це сказав їх народ, не мій народ. Ви бачили, що на всіх площах світу відбувається, як люди виходять і підтримують. Бо всі ці люди, вони розумніші за всіх нас. Ось і все. І вони сказали їм, і вони тиснули на них. Але весь світ повинен знати, що він запізнився з цією політикою. І питання не в тому, що хтось гарно ставиться до України чи погано. Впевнений, що гарно в більшості своїй ставляться всі ці люди, народи, точно, і всі ці лідери. Ніхто не розраховував, що у сучасному світі людина може вести себе як звір. Ось і все. Добрий день, господин президент. Я Андрю Крамер з газети New York Times. Я дуже рад, що я маю честь задати вам вопрос сьогодні іменно в Києві. Ви знаєте, що во всьому світі зараз вас дуже уважають як символ храбрості і як чоловік, який захищає демократію. Помагає ли це Україну? Отвечу вам по-русски теж. Да, дуже допомагає. Це велика підтримка. Это, во-первых, то, что от меня ждал народ Украины. Ну, я, честно говоря, я не хочу говорить, каким я был или каким я стал. Я считаю, мы все такие, кто любит свою страну. Просто ты находишься в том месте, где можешь больше помочь государству и людям. Вот я это и делаю. Я нахожусь именно в этом месте. И поддержка людей, которые выходят на площади, и говорят со своими правительствами, а затем поддержка правительств. Я со многими лидерами, мы стали как, ну близкие приятели сейчас. Мы созваниваемся несколько раз в день, и мы разговариваем просто по мобильным телефонам. Мне очень нравится, что я могу по WhatsApp говорить с лидерами без всякой вот этой хрени бюрократической, когда нужно что-то очень сложно заказывать, потом очень сложно ждать и кого-то дожидаться, а потом еще неделю подождите, а люди мрут и погибают. И сейчас совершенно другой момент в жизни, поэтому мне важна эта поддержка. И я хочу обратиться к миру и к этим прекрасным людям во всем мире, чтобы эта поддержка не ослабляла, потому что она дает большую уверенность. Она не ослабит меня, даже если ее не будет. Мы люди мира, но мы не готовы сдаться. Но эта поддержка говорит о том, что мы все делаем правильно, мы все делаем верно. И в этом есть сила духа и сила мира, и я очень рад, что мир объединился. Жаль, конечно, что такой ценой. Да, ласка. Я. Пане президенте, ізраїльське телебачення. Якщо попросите будь-яку допомогу від ізраїльського уряду, військової технології, чи ви це робили, які питання, які відповіді ви отримали?
І оскільки ви, як єврей, чи маєте ви певні очікування від єврейської держави? Запитання. Я сьогодні побачив дуже цікаву фотографію. Біля стіни плача стоять євреї, хасіди, напевно, різні люди. І вони всі загорнуті, я не знаю, чи ви бачили, в жовто-блакитний прапор. Є така фотка. Я був вражений. І просто велика шана тим людям, які це зробили. Вони молилися. Я не знаю, як вони молилися. І, чесно, я бачив багато разів, я не знаю, як це робиться. Бо це мій дім, і у мене, ви розумієте, у мене завжди було свободне відношення до будь-якої релігії. Я вважаю, що кожному є місце на цій землі рівноправне. Але я був так вдячен, що вони молилися. І я розмовляв з керівництвом Ізраїлю. І скажу вам відверто, може зараз це буде звучати трішки образливо. Але я вважаю, що я повинен це говорити. У нас непогані відносини. Дуже непогані, правда. Але все перевіряється ось такими моментами в житті. Саме такими гострими, коли потрібна сильна допомога. І я говорив з ним. І у нас дипломатичні відносини гарні. Але я не відчуваю, що він загорнутий в наш прапор. Дякую. Я там Русечко, газета виборча. Доброго дня. Ви про це дуже вже багато тепер говорили, а я не можу про це не запитати ще раз. Тобто, тому що Польща – це найближчий сусід України. Польща вже багато допомагає, але всі постійно питають, що ще може Польща. Літаки. Власне, в чому проблема з тими літаками? Була інформація, що вони є. Вони є. Проблем з Польщею у нас немає. З Анджеєм у нас супер відносини. Ви розмовляєте з ним теж? Щоденно. Щоденно з Дудою ми розмовляємо просто. Це один з тих лідерів, з яким у нас такі відносини. Він мені каже, що ти зараз робиш. Я кажу, що я роблю, де тобі допомогти. Ось є кров ще. Ми з Агатою хочемо передати тобі пораненим всім. Я кажу, так, почекай, будь ласка, на лінії. І я паралельно, ви уявіть собі, наші відносини і як ми працюємо. І я, коли мені дзвонить президент Польщі Дуда, і я кажу йому, будь ласка, повиси на лінії одну секунду. Я паралельно набираю наших військових, кажу, що дзвонить Польща, передають кров, забираємо. Вони кажуть, забираємо. І я кажу, Анджей, давай ми будемо забирати. Уявіть собі, як змінився цей світ і як змінились дипломатичні відносини. Ось це потужність, ось це близькість. Але є цей момент. Це так, Польща в усьому. Ми друзі. Ми без перебільшення в дружніх, небюрократичних обіймах підтримки. Але нам потрібні літаки. І це питання на сьогодні, воно питання всередині, я так розумію, Польщі і Сполучених Штатів. І я не буду їх звинувачувати ні в чому, тому що, як я вам сказав, багато всього роблять вони. Це правда. І я вдячний. Я не знаю, хто б міг більше. Я не знаю. Тому я вдячний. Але і момент такий, я не можу по-іншому, військові, без літаків, ми віддаємо дуже багато людей, розумієте? Це найскладніше, тому я б хотів би, щоб ми вирішили це питання. Окей, дякую. Аль-Арабія, телебачення. Моє питання. Перший вопрос – это получили ви достатньо оружия, щоб збіжати захвата Києва. І Лавров сказав, що ви не хочете окончання війни. Як ви на це реагуєте? І останній вопрос – это ви до этого сказали, що ви требуєте підтримку від мира.
Скажите, пожалуйста, а вот поддержка от мира, именно которую вы требуете? Спасибо за вопрос. Лавров. Мне кажется, вообще у человека на лице всегда написано его жизнь, его путь и его конец. Путь этого человека мне понятен, я читаю неплохо лица. Мне приятно смотреть ваши глаза и неинтересно смотреть глаза этого человека. Я впервые увидел его в такой длинной очереди. У нас, мне кажется, был тогда первый полет в Соединенные Штаты Америки. И у нас была встреча там с президентом Трампом. И там еще был этот скандал по поводу, в общем, звонков и так далее и тому подобное. И тогда в очереди ко мне подошел Лавров, и он сказал, что господин президент, я министр иностранных дел, я ему сказал, да, я вас знаю, я смотрю телевизор. И он сказал, что чего вы хотите от России и так далее. Я ему сказал, вы знаете, я хочу просто правды. И если я говорю, это между нами, он говорит, да, конечно, между нами. Между нами я бы очень хотел, чтобы вы освободили наши территории. И наши отношения между нашими странами вернулись в немножко, лет на 10 назад. Потому что то количество друзей, которые у меня там было, те отношения, которые у меня были по бизнесу, по там неважно, с ребятами из России, говорю, это все, этого ничего нет, я ему говорю. Это поменялось, перечеркнуто, поколения забыты. И говорю, вы поймите, что это неправильно. Я говорю, я просто хочу мира, но я хочу, чтобы мы с вами были. Я говорю, но это между нами. Про мир это для всех. А между нами, я говорю, вы должны очень сильно постараться. Не кричать где-то, успокоить риторику, чтобы у нас получилось что-то. Он сказал, я с вами согласен. Тут же он взял телефон. Это было при мне. Он отвернулся от меня, он взял телефон и позвонил на какое-то русское телевидение или русскую радиостанцию и сказал, только что я разговаривал с президентом Зеленским, он готов идти на все наши условия. Это ответ. Это про путь этих людей. Они не готовы. Их не интересует результат, мир. Их интересует путь. Понимаете? Путь, он кровавый. Он финансовый. Их интересует, что здесь и сейчас. Их не интересует, что будет после них. А ведь мир-то такой, после них точно будет. И что, это по поводу, а что вы хотели еще? Получили вы достаточно оружия, чтобы избежать захвата Киева? И какие вы гарантии готовы отдать? Нет, наверное, достаточности в оружии. Я не хотел бы даже об этом говорить. Дело не в наращивании оружия. Их в десятки раз больше. Но они на нашей земле в десятки раз меньше каждого из нас. Поэтому дело не в количестве этих людей, которые к нам приходят, а дело в их цели. Наша цель – защита и свобода. Вообще больше нет ценности, потому что наши дети – это наша свобода. Все, что останется после меня. Что останется после меня? Мои дети. Хочу, чтобы они были живы. Все. Я больше ничего не хочу. Я просто этого желаю всем. А их цель – просто поставить на колени народ, нацию, многонациональную, в которой люди, независимо ни от чего, ни от корней своих, ни от языка, на котором говорят, вообще люди чувствуют себя равными. Мы строим это общество. Мы только начали его строить, но мы всегда были такими. У нас объединена сегодня нация, и в этом страх. России сегодня, что эта страна объединена, что у нас нету больше власти и народа. У нас есть только одно. Мы все народная власть. Мы все одна страна. И это страшно, потому что в этой цельности все. В этой цельности мы себя хотим защищать. Ну вот. А они хотят просто разбить это. Вы готовы гарантии какие-то даты, чтобы... Гарантии для чего? Мы не нападаем на Россию, не собираемся на нее нападать. Гарантии что? Мы в НАТО? Нет. У нас есть ядерное оружие? Нет. Что я должен сказать? Кому я должен что-то дать?
Вы понимаете? Дело в том, что это же тоже информационная бомба, про которую все говорят. Что отдать? Господи, что ты хочешь от нас? Уйди с нашей земли. Не хочешь сейчас уйти? Сядь со мной за стол переговоров. Я свободен. Сядь со мной. Только не надо 30 метров, как с Макроном, Шольцем и так далее, как их принимают. Я ж сосед. Меня не надо на 30 метров держать. Я не кусаюсь. Я нормальный мужик. Сядь со мной. Поговори. Чего ты боишься? Мы никому не угрожаем. Мы не террористы. Мы не захватываем банки. И не захватываем чужие земли. Ви щойно сказали, що хочете поговорити з лідером Путіним, але до цих пір він не захотів цього зробити. Ви маєте щось йому передати зараз, коли міста перебувають під нападом, коли їхні колони проходять Україною? Якщо піде ескалація далі, як ви будете діяти? На міжнародній арені ви стали надзвичайно популярними, люди вас порівнюють з Вінстоном Черчиллем. Як message Путіну, так, передати? The first part, I'm thinking, yes. What messages I want to directly to Putin? Exactly. You said you want to talk to Putin. No, I'm not. It's not about I want to talk with Putin. I think I have to talk with Putin. The world has to talk with Putin because there are no other ways to stop this war. That's why I have to. So what would you tell him? I think I said about it previously on this question that I'm very honest and відкритий, да, відкритий, як буде? Open. Yeah, open. Not interesting word. But open, okay. Candid, open and away. Doesn't matter. I mean that я відкрита людина, я знаю всі проблемні питання, про які піднімає питання президент Володимир Путін, його оточення або міністр закордонних справ, про якого ми сьогодні говорили. Я вважаю, що треба говорити без образ, без умов, просто поговорити як люди, як чоловіки. Це дуже важливо. Якщо це можливо, я не знаю, що з ним зараз, тому що, судячи по тих кроках, є питання. І тому я готовий обговорити всі питання. Я ще раз кажу, я їх розумію дуже глибоко, бо всі ці місця, про які ми говоримо, про Україну, про нашу мову, про проблематику, як вони кажуть, російською мовою, я її не бачу, готовий говорити також. Про Донбас, окупований або не окупований, про статус Донбасу, про ДНР, ЛНР, про все, що відбувається. Я знаю глибоко цих людей, знаю вулиці, знаю людей, я там був, я був дуже популярною людиною до президентства і був дуже популярною людиною до початку війни і на Донбасі, і на всій території України. Так само, як мене знали всі прекрасно і в Білорусі, і в Казахстані, і в Росії. Я прекрасно орієнтуюсь в ментальності цих людей. Я розумію, де ми однакові, де є різниця, і де ми можемо знайти ті чи інші точки, щоби не воювати, а щоб почався мир, якщо є бажання. Я неодноразово говорив, що ми готові до цього. Ми хочемо миру. Не треба просто з нами розмовляти, я з країною іншого сорту, іншого виду, будь ласка, і іншої планети. Якщо ми говоримо по-людськи на рівних, ми піднімемо всі питання, всі ті питання щодо небезпеки, або як ви їх хочете, чи вони хочуть назвати, і вирішимо всі ці питання. Ось мій головний меседж. Він трішки, мені здається, в іншому світі жив. Він велика людина, а людина, у людини є можливість стати великою для своєї держави, але це вирішує не сучасне покоління, це
вирішують наступні покоління. Якщо вийде все зробити, що хочеться, напевне, іноді про мене будуть згадувати, але це не ціль. Найголовніше, як про тебе згадують, а не те, що про тебе згадують. Ну і трішки він випивав більше, мені здається, Черчилль. Ну, це між нами. Пане президенте, мене звати Рома Сухан, я представляю тут телеканал «Настоящее время», це Радіо Свобода з Праги. Маю перше запитання для українців. Мені сьогодні на телефон прийшло відеоповідомлення, це переслали мої друзі. Звернення жінки, вона проживає в місті Димир, це в напрямку Білорусі, по Дніпру, вище Києва. І вона просить допомоги, вона каже, ми оточені 5 днів, ми не маємо їжі, ми знесилені, у нас багато дітей. І така ситуація є в багатьох регіонах України. Багато людей опиняються в тимчасово впевнений в оточенні. Що цим людям робити? Що вони можуть зробити самі? І чим, звідки чекати допомогу? Дякую за запитання. Там, де зайшов окупант, нам складно. І там десь відбиваються ці місця, десь ні, там, де їх в 10 разів більше. Ми втрачаємо такі моменти, ми втрачаємо деякі такі містечка. І це є правда, тому що працюють не просто окупанти, працюють ДРГ, працюють всередині. І за рік до цього в багатьох містах ці люди вже знімали квартири чи домівки, щоб, коли була почата ця операція, вони вже всередині починали всі ці окупаційні дії. Гуманітарні вантажі. Повинні знати всі. Гуманітарні вантажі щодо їжі, щодо води питної, тощо. Щодо ліків, щодо інсуліну. Наприклад, є багато звернень пенсіонерів, які не мають... Вони відправляються постійно в різні регіони нашої держави і будуть відправлятися далі. В чому хитрість? Заблоковані в'їзди для наших гуманітарних вантажів такі містечка, які окуповані. Вони заблоковані окупантом спеціально, і це вже почалось для того, щоб їх гуманітарні вантажі заходили з іншого боку. Вони це роблять. Потім вони на відеокамеру записують, як вони роздають хліб. У нас є ці записи, на жаль, це відбувається. Далі, наприклад, вони не дають вийти харків'янам, якісь люди хотіли вийти. Ми робили зелені коридори, особливо після вчора був вибух, попали в університет, і є там жертви, і були там різні, не тільки українці, там були і з Індії, і з Китаю, з інших країн були студенти. Вони їх просто жгли пострілами, ви розумієте, що там відбувалось? І ми робили зелений коридор, щоб вони могли вийти. Вони так кажуть, так, потім виїжджають, наприклад, перевірити це наші хлопці, вони виїжджають на звичайній машині, вони виїжджають і ті розстрілюють машину на трасі. І тому небезпечно, розумієте, да? Просто небезпечно відпустити на цю трасу. І там працює територіальна оборона, яка звертається до людей і каже, це небезпечно, вас можуть розстріляти. Що вони роблять? Вони кажуть, ось ми відкрили вам інший зелений коридор, ідіть до Росії. Заходьте в Росію, ми будемо вам давати харчі, будемо давати вам воду, і там ніхто вас не буде вбивати, ми ж не українці. Тобто ось що відбувається. І тут немає питань. Ми відкриті, але я не можу заставити людей виходити на територію Росії. Я не можу їх гнати палками. Багато з них кажуть, ми туди не підемо. Але ми повинні бути відкритими. І та людина, яка хоче піти, вона може піти. Та людина, яка більше не може цього там терпіти, вона має право на це. Тому ми відкриті. Але ви повинні розуміти, що відбувається. Десь в якихось містечках вони відключають електричество. Для чого вони відключають? Електроенергію відключають. Забирають харчі із магазинів, щоб потім вони ті самі харчі. Ще півгодини тому вони забрали магазин, забрали всі харчі, всю воду, все, цигарки і тощо. Потім вони десь на площі роздають людям. Ось ми вам привезли гумконвой. Ось що відбувається. Відбувається цинізм. Тому ми боремося, як ми можемо.
Але люди повинні знати, якщо вони хочуть вийти, чи їм потрібно це, вони мають право на це. І тут у мене нуль питань. Нуль питань. Бережіть себе, бережіть дітей будь-якими шляхами, спробами робіть це. Бо найголовніше – це життя. І я не маю права, тільки Бог має право його дати або забрати. President Zelenskyi, Ali Mustafa from TRT. Пане президенте Зеленський, я з ТРТ, з Туреччини. Ви близькі до Туреччини. Туреччина – це один із близьких партнерів України. Вони надають вам дрони. Але турецький президент сказав, що він не буде підтримувати санкції проти Російської Федерації. Яка ваша позиція щодо цього питання? Чесно кажучи, я не всі деталі пам'ятаю, хто з представників Турції міг про це сказати. Особисто з президентом Ердоганом у нас потужні особисті відносини. Дуже добрі відносини. Дуже теплі відносини. Він допомагає. Питання не тільки в дронах, те, що ми там купували дрони, і це велика допомога. Є багато питань, де Ердоган допоміг Україні. Багато питань. Я йому дуже вдячний. На політичному рівні він також робить багато кроків, щоб у президента Росії було розуміння, що треба закінчити війну. Не так багато лідерів світу мають цю можливість. Багато хто хоче, але можливість таку мало хто має. Це треба бути такою серйозною, потужною, впливовою державою на все, на геополітику і на економіку світову. І Ердоган такий. Він дуже міцний, він дуже серйозний президент, і він допомагає. Тому у мене до нього немає питань. Що на ще для вас може зробити? Я думаю, що він один із тих гарантів безпеки для України, і він точно їм буде в цьому колі тих країн, які повинні запровадити гарантії безпеки для України, коли ми сядемо за стіл перемовин, я в це вірю, з президентом Росії, і саме ці гарантії безпеки має отримати Україна. Тому він буде впливати на цей процес. Я в це дуже вірю. Пане президенте, Deutsche Welle, Савицький. Послідовно два питання, якщо дозволите. Перший. Якби в цій залі замість журналістів сидів би Олаф Шольц і весь Бундестаг, і спитали б, як вам можна допомогти, що б ви їм відповіли? У нас сьогодні є декілька питань, які залежать. Я вважаю, на сьогодні ми заслужили. Знов, не такою ціною, але заслужили на деякі речі. Я вважаю, що Україна заслужила бути на рівні таких країн, як Німеччина і інших країн Європейського Союзу. В усіх сенсах цього слова. Я думаю, членство України в Європейському Союзі – це не головний пріоритет зараз, а вже ж перш за все безпека і війна. Але це відношення до тебе. І воно важливо. І тому тут від Шольца буде багато чого залежати. Перше, від Німеччини. Друге, в принципі, так само, як і інші впливові лідери, Німеччина повинна бути одним із гарантом безпеки для України. І він повинен бути тут, і повинен бути на стороні точно не Росії, як мінімум на стороні справедливості. Це друге. Третє. Я вважаю, не може сьогодні більше ставитись питання, що давати Україні, що не давати. Ми не можемо нічого ні у кого просити, при всій повазі. Ми захищаємо сьогодні інтереси всіх. Тому це той випадок, коли мені здається, що правильно тільки мене зрозумієте, що був правильний переклад. Я маю на увазі, це не через неповагу, я так кажу. Да? Але коли комусь болюче і складно, не чекай, що він тобі дзвонить.
робити. Правильно так, мені так здається. Німеччина пережила катастрофічний період для іміджу своєї історії в роки Другої світової війни. І всі роки після робила все позитивно, щоб вибачитись за це перед світом. І це була не Німеччина, це була фашистська чи нацистська Германія. Це був період. Не всі німці так вважали. Ми все розуміємо, що в мене також був, я був правильно і зрозуміло перекладали мене. І вони знають, що буває, якщо допустити той чи інший вітер, отакий, знаєте, з таким вітер, з таким ризиком, який віє, йде. І він не йде на одну країну, він йде всією Європою. І потім це смерч вже. Да? Ми розуміємо, результат страшний. Страшний. Відновити повністю і забути повністю те, що було, неможливо. І тому зараз, коли пройшли такий шлях, історія, часткова історія людей, які, чи поколінь минулих, які є в цій державі, вони повинні точно знати, що їм треба рухатись швидше за всіх. Тому що вони знають, що це, які ризики для всього світу і не тільки для України. І вони повинні в цьому допомагати. І вони повинні сьогодні говорити. Говорити публічно, говорити з Росією. Розумієте? Це дуже важливо, бо у тебе є такий неприємний, ще раз, досвід. В порівнянні всієї історії з Німеччини, він маленький. Бо історія потужної країни, великих науковців, фізиків, математиків, багато всього великого в Німеччині. Але музики, але отак буває, що одна крапля, ви ж знаєте, новий костюм у тебе, а одна крапля попала, і всі бачать. І така вона червона, начебто від вина. А тут в цьому випадку вона червона від крові. Тому дуже важливо зупинити цей процес. І вони можуть нам в цьому сильно допомогти. Тому що тут треба бути, не шукати, як зробити так, щоб залишився бізнес, чи залишились відносини, чи там якась енергетика. Все в минулому. Все в минулому. Да, треба думати про майбутнє. Okay. Ще одне питання, і ми будемо завершувати. Марк де Шаврон з французького телебачення. Війна почалася тиждень тому. Чи можете ви сказати, що вона вас змінила, вас особисто? І можете розповісти трохи про ваше життя, в яких ви умовах зараз проживаєте з початку війни? Складно сказати. Життя, воно таке, як воно є. Життя у мене сьогодні прекрасне. Я вважаю, що я потрібен. Мені здається, що це найголовніший зміст життя, що ти потрібен. Що ти не просто порожнеча якась, яка просто дихає і ходить, і щось їсть. А що від того, що ти живеш, залежать деякі речі. І тому відчувати, що твоє життя важливе для інших, це нормально. Що стосується, в цілому, ви знаходитесь в офісі президента, і трішечки все змінилось. Настрій нормальний, бойовий, команда в нас вся працює, дезертирів у нас немає. Не тому, що дезертирів пристрілюють в воєнний час, а тому, що ніхто нікуди не побіг. І це важливо. Тобто, це говорить про одне, що ми українці, і українці від проблем і викликів не біжуть. Ну, як мінімум, назад. Вперед можемо.
Дякую. Пане президент, можна одне дуже важливе запитання, реально дуже важливе. Мирні перемовини, мирні переговори, які відбуваються в Білорусі. Наскільки це серйозний процес? И по пунктам, вот что мы им говорим, какие у нас, возможно, требования, условия, и что они отвечают нам в ответ? Наша задача сегодня, скажем так, вообще история не про условия. История про то, что есть тема вопросов. И мы готовы на все эти темы, как я и сказал, говорить. У российской стороны давно сформулированы ответы на их же вопросы. Я просто считаю, что никакой смысл ставить вопросы, если у тебя уже есть ответ. И в этом, мне кажется, сложность этого диалога пока. Вот. Потому что есть вещи, в которых надо найти какие-то компромиссы, чтобы не погибали люди. Но есть вещи, в которых нет компромиссов. Просто, потому что нельзя просто... просто взять, вот сейчас уйти и сказать, да, это ваша страна, Украина, часть России. Это же невозможно. Вы же понимаете, это невозможно. Зачем предлагать нам это, да? Я считаю, что вот такие какие-то вещи, знаете, они просто брызгают, и они просто летят, да? Хоть слово не воробей, но сейчас этих, честно говоря, птиц достаточно много. Поэтому я считаю, что там есть пункты. Я не отношусь к формулировкам, которые есть там, как константе. Я считаю, что эти формулировки справедливы, раз та сторона готова уничтожить нас ради этих вопросов. Я имею в виду, значит, они справедливы для нашего диалога. Потому что я-то хочу остановить войну. Вопрос формулировок, вопрос баланса наших договоренностей и желаний. Все вообще в жизни зависит от желания. Это и есть главное мотивация. Но смысл есть в этих переговорах? В любых переговорах есть смысл. Любое слово важнее выстрела. Если можешь сначала сказать, а потом выстрелить, делай так. Я живу такими принципами.